Вітаю, шановне панство. Слава Україні! Зі святом вітаю. Сьогодні Благовіщення. Вирішив сьогодні поїхати в Зарваницю, Маріїнський центр. Дорогу не знімаю. Самі в курсі. Військовий стан, не можна. Заїхав в лісочок, а тут в ліску вже дивіться, яка красота. Все цвіте і пахне. Пташки співають. Ляпота. Єдине, війна з голови не вилазить. Ну не дає, падлу, жити нормально нації. Подивлюся, хоча я там вже багато раз був. Помолимося за нашу неньку Україну. Ну, покажу пару кадриків. Їдемо далі. А це джерело Святої Анни. Не подумайте, що воно є тільки на Кременеччині. Воно є і в Зарваниці. 2 роки тому ми сюди приїжджали на Йордан. На хрещення. Купалися тут. Було мінус 15 на дворі. Так бодренько залізли. А ще бодріше вилізли. Але це я зробив вперше. І скажу, що дуже відчуття круті. Головне настроїтися. Мені після того було жарко ще 2 години при такій температурі. А потім ми ще обійшли все навкруги, попили чайку і поїхали додому. Тут так затишно. Скверик. Оце пам'ятник Папі Римському, який колись відвідав нашу Україну. Мій красавчик. Виглядає наша святиня. Там декілька храмів, дзвіниця, хресна дорога і там маленька копія українського Єрусалиму. Хто не був, приїжджайте, дивіться. Дуже цікаво, дуже гарно. Тут коли прощення, відпуск, тут десятки, а може і сотні тисяч вірян приходять, приїжджають з різних куточків України. А отак виглядає це все з висоти пташиного польоту. Thank you.
Я думав, що це тільки я сюди приїхав мотоциклом. Оказується, не один я. Ой, які японці. Honda. Теж Honda. І Suzuki. Класний. 1000 кубиків. Ну, молодці, хлопці. Молодці. Ось така невеличка подорож. Хто не був, приїжджайте, дивіться. Ви тут можете і кави попити, і перекусити. Як кажуть, ласково просимо. Ось мій байк зачекався на мене. Надіваємо шльом, рукавички і їдемо. Хто дивився, дуже дякую за перегляд. Всім пока.